Параграф 35. Тварини різноманітність тварин. Тварини дихають, живляться, розмножуються, рухаються, ростуть, їхнє тіло складається з однієї чи багатьох клітин, проте всі тварини мають спільні ознаки, за якими їх об'єднали в одну групу, як відрізнити тварину від інших організмів. Головна відмінність тварин від рослин полягає в тому, що вони живляться готовими органічними речовинами, що є у складі інших організмів. Одні тварини живляться рослинами, їх називають рослиноїдними, наприклад, заєць, кінь, корова. Ті, хто споживає інших тварин, належать до м'ясоїдних або хижаків, як от вовк, лев, сова. Існують їдні тварини, які можуть живитися рослинною і тваринною їжею, наприклад, ведмідь свиня. Організм багатоклітинних тварин складається з органів, які мають певне призначення. Наприклад, надходження кисню в організм і виведення з нього вуглекислого газу забезпечують органи дихання. У людини і багатьох інших тварин це легені у риб зябра. За отримання поживних речовин відповідають органи травлення, наприклад, шлунок, завдяки органам чуттів, очі ніс, вуха. Тварини орієнтуються на території свого існування, вчасно дізнаються про небезпеку чи наявність їжі. Тварини видають різні звуки, наприклад, свист гарчання. Завдяки звуковим явищам вони вітаються або відлякують ворогів, спілкуються зі своїми дитинчатами тощо. Важливою ознакою більшості тварин є здатність активно рухатися, цьому сприяють розвинені м'язи і різноманітні кінцівки, окремі способи пересування тварин представлено на малюнку 125-му. Поруч із рухливими тваринами існують і такі, які майже не рухаються і зовні нагадують рослини або тіла неживої природи. Малюнок 126. Групи тварин До тварин належать як одноклітинні, так і багатоклітинні організми. Багато клітиних тварин можна об'єднати у дві великі групи хребетні і безхребетні. Наприклад, риби, земноводні, плазуни, птахи, звірі мають внутрішню основу тіла хребет. Вони належать до хребетних тварин. А такі тварини, як черві, комахи, павуки, равлики, хребта не мають, тому вони утворюють групу безхребетних тварин риб, жаб, ящерок температура тіла змінюється зі зміною температури навколишнього середовища. Їх називають холоднокровними тваринами. Постійну температуру тіла, яка не залежить від температури зовнішнього середовища, мають птахи звірі і людина, вони утворюють групу теплокровних тварин. Чим небезпечні отруйні тварини. Серед тварин, так само як і серед рослин, є багато отруйних. вони містять речовини, небезпечні для інших тварин життя і здоров'я людини. Постраждати від отруйних тварин можна, якщо вони вкусять чи вжалять людину, скуштувавши їх або просто доторкнувшись до покривів їхнього тіла. Дуже болісними є відчуття, коли жалять оса чи бджола. Це тому, що через прокол у шкірі вони вводять свою отроту, особливо небезпечно для людини, коли її вжалять відразу багато ос і бджіл. На півдні нашої країни поширені отруйні павуки, каракурти і тарантоли. Повсюдно в Україні зустрічається гадюка звичайна її можна впізнати за особливим візерунком на спині. У Чорному і Азовському морях мешкає риба морський дракон, який боляче жалить отруйними шипами і медуза, рот, контакт з якою схожий на опік кропивою. Щоб убезпечити себе від отруйних тварин, дізнайся, які тварини твоєї місцевості є отруйними. Намагайся уникати зустрічі з ними. А у випадку контакту з отруйною твариною слід негайно звернутися по медичну допомогу. Тварини свійські та дикі. Існують також тварини свійські і дикі, тварини, яких людина приручила і розводить для своїх найрізноманітніших потреб для отримання продуктів харчування, одягу тощо належать до свійських тварин. Людина їх доглядає, годує, лікує. Наведи приклади таких тварин. До свійських також належать коти, собаки, акваріумні, рибки. Життя диких тварин повністю залежить від навколишнього середовища. Вони самостійно добувають їжу, дбають про новонароджених малят, захищаються від ворогів, споруджують укриття. Серед диких тварин чимало справжніх друзів людини, наприклад, птахи, споживаючи комах і полюючи на мишей і ховрахів, які шкодять культурним рослинам. Птахи є надійними захисниками зелених насаджень. Ось чому слід охороняти птахів і піклуватися про них, створювати шпаківні і синичники, не розорювати гнізд, підгодовувати взимку. За цю невелику турботу птахи навесні і влітку віддячать сповна спасінням наших лісів, садів і полів від шкідників. Підсумки. Тварини живляться готовими органічними речовинами, споживаючи рослинну чи тваринну їжу. Більшість тварин рухається у навколишньому світі, вони орієнтуються за допомогою органів чуттів. Залежно від особливостей, будови і способу життя виділяють різні групи тварин. Слід знати отруйних тварин своєї місцевості, щоб уникнути небезпеки від контакту з ними. Сторінка ерудита Тварини з'явилися мільйони років тому. Перші тварини мешкали у воді. За час свого існування вони змінювалися і розселялися по всій планеті. Сучасні тварини, нащадки тих тварин, які колись населяли землю. Учені з'ясували, що серед тварин минулого були рослиноїдні та хижаки. Предками сучасних слонів учені вважають мамонтів. Ці тварини були дуже витривалі, мали кудлату довгу шерсть, яка добре захищала їх від холоду. Зріст дорослого мамонта сягав 4 метри і маса 8 тонн. Нині в природничих музеях можна бачити рештки тіла цих колись поширених і на території України тварин.